Конкурс тривав протягом липня. Місцеві жителі надали понад сотню варіантів. У півфінал обрали 25. У фінал вийшли дві назви, набравши однакову суму балів. Голосували у соцмережі. Одна з фіналісток – Інна Кіка. Був конкурс. В магазині було об'явлення, написано, хто хоче взяти участь в конкурсі, назвати сквер. Моя назва – «Вічної пам'яті», тому що тут лежать визволителі, треба, щоб якось дати їм символічну таку назву. Хотілося б, щоб сквер мав якусь назву, щоб діти в майбутньому приходили сюди, лежали квіти, не забували наших героїв. Розповідає, як, на її думку, має виглядати новий сквер. Щоб були нові лавочки, дерева, саджанці, обладнання. Можна в майбутньому поставити качелі, гойдалки, горки. Перемогла у конкурсі інша фіналістка – Наталя Сушко, котра назвала сквер «Пам'яті і надії». Жінка зараз в Одесі. Про перемогу їй повідомлять згодом. Сквер не ремонтувався понад 50 років. Він не освітлюється, пішохідні доріжки розбиті, а лавочки – старі. Косметичний ремонт ми робимо щороку, як правило, навесні перед 9 травня. Школа опікується, бере шефство над пам'ятником, працівники будинку культури і жителі, небайдужі жителі допомагають. Але капітального ремонту не було пам'ятника, хоча йому вже більше півстоліття. Це місце має дуже велике патріотичне значення для всього мікрорайону. Тут проводяться усі мітинги, проводяться усі свята. Воно знаходиться і біля будинку культури, тому тут це осередок, культурний осередок мікрорайону. І, звичайно, що пам'ятник загиблим воїнам Малої Коренихи – це має велике дуже значення. Сквер офіційно не зареєстрований. Реально кажучи, десь нам треба майже рік, щоб ми цей сквер поставили на баланс комунального підприємства нашого парку, виділили на його гроші на облаштування. І тут буде якби дві ідеї в цьому парку. Перша ідея – це ми хочемо віддати шану, віддати пам'ять тим людям, які боронили наше місто, боронили нашу державу. І рядом з цим буде такий куточок дитячий, де буде якась така ігрова зона, де могли б діти погуляти і відпочити. Тут же рядом клуб, який це теж дозволяє. Фінансуватимуть ремонт із міського бюджету. Суму, яку мають виділити, поки не говорять. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.